Доброго дня з України! Якщо ви не розумієте українську славну мову, включайте субтитри і насолоджуйтесь. На жаль, в цьому відео буде багато ненормативної лексики, тому вибачте. Але без цього ніяк. Як ми вже давно зрозуміли, самим тупим диктатором виявився Гандон Путін, і сьогодні річ буде йти саме про цього виродка. Так, це той самий старий дід, який придумав собі, що зможе захопити незалежну Україну, та ще й за 3 дні. Як ми бачимо, старий підар обісрався по повній. Мало того, що діду вже більше 70 років, в кінці свого нікчемного життя він вирішив нести себе в історію як невдаха під спиздошеним у фашистів звастиком Z. Ну що ж, якщо він бажає повторити долю Гітлера, хай так і буде. Але з іншого боку, діду взагалі немає що втрачати. Грошей напиздив, дворець построїв, аквадискотека є. 70 років прожив, подохать уже скоро. Тому й дід вирішив на старість відірватись, так би мовити, реалізувати свої нездорові комплекси. Але що стосується самого диктатора, це одне. Але ж скільки тупих прихильників він має? Люди, якщо їх так можна назвати, які відносять себе до клану З, наскільки тупоголові, що взагалі не вкладається, як таке можливо. Старі баби, в яких Путін пиздив пенсію 20 років і за ці гроші купляв собі яхти, готові відсосати в нього за 3 червонця. Або ж молоде покоління, яке в дитячих садочках вішає на вікнах звастик і вчить своїх дітей фашизму, в той же момент, коли їхній батя пиздив унітаз з української землі. В цьому сенсі пропаганда старого діда добре промила мізки тупим москалям. Знаєте, від чого це все йде? Все просто, рашки не потрібні розумні люди. Йобнутому виродку і його підлеглим потрібне тупе, слухняне стадо, яке буде підтримувати всі його маразматичні ідеї. Не буде задавати питання, куди і де діваються бюджетні кошти. Стадо, яке можна купити за бутилку водки і яке не має жаги до волі. От і все. Так за 20 років і вийшло. Росіяни бояться щось сказати про це старого нікчемного гандона. Осудил фашистский антинародный путь, который произошел в феврале 2014 года. Этот фашистский бандеровский путь, организованный украинскими олигархами при поддержке проклятых евроамериканских империалистов. В Росії по-справжньому живе лише Москва, Петербург і, можливо, ще кілька міст. Але на цьому вся велич Росії закінчується. Якщо ж ми подивимося на їхні села, в яких живе 80% всього населення, картина стає дуже бридкою. Країна, яка має найбільші в світі нафтові та газові ресурси, але в той же момент не дає можливості своїм громадянам із сіл провести газ в домівки. Це позорище. Але якщо людей це влаштовує, навіщо над цим заморочуватись? Крім цього, це ж і є ті самі люди, які голосують за виродка Путіна, які його підтримують і йдуть воювати, а далі і вмирати в українській землі. Вони готові за 50 тисяч рублів вбивати других людей, нищити міста, села, гвалтувати жінок та дітей, а також руйнувати чуже життя. Все це відноситься до тих самих людей, які говорять, а разве ми виновні, це все політики. Але ж хто вибирає і підтримує цю йобану владу? Звісно, самі звичайні люди. Так, можливо, в Рашці залишились нормальні люди, але від цього нікому не стане краще. Ті кроваві злочини, які вчинила Росія в Україні, уже не змінити і нічим не перекрити. Десятки тисяч невинних людей втратили своє життя, сотні тисяч залишились із зламаною психікою навіки. Коли росіяни говорять, що Буча, Ірпінь, Маріуполь – це все постанова, від цього просто зносить кришу, наскільки людська подоба може бути зазомбованою і тупоголовою. Цікаво спостерігати за тим, коли росіяни висміють режим Кім Чен Іна або диктатуру Туркменістану, в той же час, коли в них точнісінько така жорстока диктатура. Заборона мітингів та протестів, за репост садять до в'язниці, свободи слова немає і більше ніж 20 років диктатури Гандона Путіна. Все це відбувається в Рашці, і цей режим нікуди не дінеться. Коли ущербний Путін лякає всю планету ядерною зброєю, то слід розуміти, якщо вилетить одна ядерна ракета, то вслід за нею полетять і інші ядерні ракети з інших країн. А якщо таке відбудеться, то від людей і від усього світу нічого взагалі не залишиться. Тому ці залякування мають однаковий ефект для всіх. Дивно розуміти те, що виродок Путін скоро то складе свої копита, і йому буде взагалі все одно, що буде з Росією і який крах її очікує. А от за все прийдеться відповідати тим, хто називається молодим поколінням. Всі ці людські подоби, які зараз малюють звастики, через деякий час відчують всю важкість ситуації на собі. Та кровава пляма, яка залишилася в історії, ніде не пропаде. Росія буде падати нижче, ніж Маріанська впадина. А от Україна після перемоги – це дійсно та країна, яка має величезну перспективу в майбутньому. Всі зруйновані міста будуть відновлені, люди зможуть повернутися до звичайного життя і все буде добре.
Всього вам найкращого, мужні українці. Всі посилання на допомогу воїнам будуть в описі. Слава нашим героям і вічна пам'ять!